Доброго вам ранку. Дякую, що у своєму щільному графіку знайшли час, завітали до нас. Ось каву просимо у Миколаєві. Знаю, що ви скрипаль 6 років. І доволі так спонтанно завітав в клас викладач і каже, а хто хоче заграти на скрипці? І ви сказали, що хочете ви. І так у вас зав'язалась історія кохання з музикою, зі скрипкою. Ви пам'ятаєте свій перший виступ на великій сцені? От яким він був? Так, складне запитання. Подумайте. Ну, сцени на великій, виступи на великій сцені почалися ще під час навчання. От, а спогади з дитинства такі трошки в тумані. Напевно, це було у Львові. Однозначно, що напевно це було у Львові. І однозначно це, напевно, була Львівська філармонія. От, а вже потім була вся Україна і далі, і далі, і далі. А сьогодні ви вже перша скрипка України, ви віртуоз, скрипаль, всеукраїнський тур. Розкажіть нам про нього, тому що він доволі дивовижний, супроводжується не лише чарівною музикою, а й відео. Що це за відео? Ну, програма називається «Світ очима скрипаля». От, і тут я сам пишу композиції для скрипки. Це мої авторські. І я знімаю на них відео в самих таких, ну, найцікавіших, найгарніших місцях світу. І поєднуючи два своїх хобі, два захоплення, так, музика і подорожі. От, ми їздимо по світу, вибираємо якісь цікаві локації, або спочатку тут дивимося в інтернеті, куди б ми хотіли поїхати. Я пишу музику, надихаючись цими локаціями. І все воно разом потім лягає в програму, яку бачить глядач. От розкажіть, що це за країни, щоб наші глядачі більш розуміли? Там і Сахара навіть була, і Венеція була. Ну, це або міста, як ви вже назвали, так? От Венеція, зняти кліп, Барселона, зняти кліп. От, або це якісь такі природні класні локації, от дюни Сахари, або фьорди Норвегії, так? В Норвегії. І це надихає на такі різноманітність композиції, тому що кожна локація дає якийсь свій колорит. Одним словом, приходьте сьогодні ввечері на концерт, я там все детально розкажу і почуєте. Думаю, можна буде і почути, да, неймовірно. А от розкажіть трошки про стиль поп-вайлен. Я читала, от популярна скрипка. От що це за стиль? Як до нього взагалі дійшли? Ну, дуже просто. Це зараз дуже популярний стиль в світі, дуже багато скрипалів за кордоном працюють в цьому стилі, тому що він охоплює, ну, найбільше людей, так, найбільше глядачів, тому що це скрипка, класична скрипка, солююча, і але вона в обрамленні такому, в аранжуванні сучасному, так, тобто те, що подобається найбільше і молоді, і старшому поколінню, тобто вона така більш доступна, так, тобто це не класична музика, до якої треба довго готуватися, там якусь мати якісь знання композиторів, що це буде за музика звучати, а можна просто прийти на концерт і кайфанути. Ого, тобто ви таке сьогодні нам обіцяєте ввечері? Обов'язково. Вже попередні 7 чи 8 концертів в цій частині туру вже довели це, що це. Я не хочу чекати ввечері, давайте кайфунемо просто зараз, переглянемо відео, а потім продовжимо нашу розмову. Thank you.
Це як круто, просто так. Це один із найсвіжіших таких кліпів, так? Трошки, можливо, прокоментуйте його. Так. Він був відзнятий на узбережжі Атлантики. Це таке унікальне місце, там поєднуються теракотові скали, які далеко заходять в океан. От, і абсолютно безлюдне таке місце. Я його якось дивовижно вичепив в інтернеті, тому що коли я почав запитувати знайомих туроператорів, вони кажуть, ну ми нікого не знаємо. От, і ми туди якось самостійно прокладали маршрут. Ну такі там пригоди були. Ми приїхали пізно вночі, нічого немає, ну в океан темно, зорі. Ми навіть не знали, куди, в яку сторону, ну, на звук океану йшли. А я все одно хочу розібратися. От, ну, як народжується музика? От що, ви прикидаєтесь вранці, кажете, а ну, піду я там, наприклад, на берег океану, щось заграю, щось... От, ну, от як це відбувається? Два варіанти є. Чи ви вибирати відеоператора, ходімо, будеш знімати, я зараз щось... Ні, два варіанти є. Або я надихаюся тут в Україні, та? Тобто спочатку я хочу написати, ну, якусь композицію, допустимо, або лірично, або якусь таку динамічну, так? От, ну, потрібно мені таку композицію для репертуару, і я відчуваю, що вона повинна бути для скрипки якась нова. Я її пишу, а потім думаю, яка б локація до неї найкраще підійшла. Та? І ми тоді думаємо, так, де ми ще не були, де ми можемо відзняти. Тоді ми беремо готову композицію, їдемо на цю локацію, вже все підготовлено. Або коли ми подорожуємо, бо теж багато гастролів, все подорожуємо, то ми попадаємо на якусь таку локацію, я кажу, як би тут було класно відзняти кліп. І я ходжу, брожу, диктофончик такий, і я собі починаю щось мугикати. Так. Клас. Потім приїжджаю додому, це все розшифровується, я пишу композицію, і ми ще раз їдемо і знімаємо. Це як круто просто. А де ви б ще хотіли побувати? О, де б ви не були? Який у вас план? Це настільки багато місць, що я навіть... Ну, це найперше. От зараз вам сказали, збирайтеся, ми їдемо. От де б ви б хотіли побувати? Південна Америка. Не скажу куди, бо... бо хай буде сюрпризом. Але є там унікальне місце, я дуже туди хочу. Воно не дуже популярне. А можливо, якесь місце, де хочете? В Україні ми плануємо... Теж не буду розкривати. Плануємо два кліпи відзняти в цьому сезоні в двох містах. Побачите. До речі, скажу, в Миколаєві дуже класні місця є, де можна зняти. Слухайте, я всім кажу, заходьте на офіційку, присилайте мені краєвиди. Я надихаюсь, обов'язково приїду. Це обов'язково надішлимо, бо дійсно класні місця є, де можна зняти. Давайте, бо ми не можемо за один день це побачити, знаєте, треба їхати далі, так що присилайте, до всіх звертаюсь, присилайте нам краєвиди Миколаєва. Я знаю, що ви з етнопроектом об'їздили всю Америку, Канаду. От щодо публіки, яка вона в Україні, яка вона там? Чи є різниця? Ну є. Кажуть, деколи так лукавлять, кажуть, що нема. Різниця навіть по містам є в нас в Україні в публіці. Так що, і це нормально. Головна відмінність, що ну, за кордоном, допустимо, в тій самій Америці, там просто більше музики як такої взагалі на ринку представлено. На ринку, так? Тобто на радіо, на медіа, концертами. Вони мають більший вибір і більші можливості та, піти на концерт. От і все, вся різниця. Тобто публіка більш підготовлена до якоїсь ну, незвичайної для нас музики. Допустимо, жанр поп-вайлен той самий в Україні, всі ну, з чим його їдять. Що це таке? Треба показувати ну, не відео. Розуміють, але навіть коли вже люди переглянули відео, вони потім приходять на концерт і після концерту, ой, ми не знали, що буде так круто, ми ж думали, що це щось там, щось нудне, класичне. От про що йде, от мови. Так, а в Америці, наприклад, там всі це знають, тому що там ця музика лунає по радіо, радіостанції інструментальної музики в нас немає. Поки що, на жаль, будуть. О, там багато концертуючих скрипалів в цьому жанрі. Тобто, ну, люди так чи інакше, вони вже це давно пройшли. Ми починаємо. Так що, ну, але все нове, все цікаве. Але успішно так. Починаємо, бо я читала коментарі просто після виступів. Всі кричать: ой, супер, супер, давайте ще хочемо ще. Ну, приїжджайте це ще. Це класний тому... жанр. Та. Тому я всім кажу, що приходьте ви для себе обов'язково. Ну, ви полюбите його. Якщо ви любите скрипку чи ви любите музику, вам обов'язково сподобається. Не думаю, що логічне питання, ну як логічне, ну воно очікуване, світ очима скрипаля. Назва вашого туру «Світ очима Святослава». Ну «Світ очима скрипаля» – це те, що я бачу, те, що я передаю через свої емоції, своя музика. Та? Тобто теж головна фішка проєкту, що це авторська музика, не хіти, не там чиясь інша музика. Тому що я собі не уявляю, якби я, наприклад, взяв якийсь хіт і де би я мав його знімати і ну, адаптувати це дуже складно і не цікаво. Хтось інший теж взяв, кудись інший відзняв. Це мій світ. Я його таким бачу, тільки мені важко через музику його, тільки через музику передати. Тому я думаю, давай ще трошки картинку якусь зробимо класну, яка от мені ця картинка для цієї музики подобається. Я виставляю публіці, от вам подобається? Вони кажуть, да, тоді окей, все зійшлось. Такий він мій світ. І такий світ передається глядачам. Ну, я думаю, буде логічно спитати, коли, о котрій, де можна, да, запрошувати, куди можна прийти, подивитися. Сьогодні в театрі о 19:00 і сьогодні...
театрі о 19:00. Я всіх чекаю, всіх люблю, хочу зустрічі з вами. Зустрінемось. Так, тому що ви бачили, що це таке, ви тепер розумієте, я думаю, варто завітати, послухати, бо це дійсно завороже. Я сиділа отак от, весь кліп і слухала, не могла, ну, насолоджувалась піснею, насолоджувалась музикою, дійсно класно. А вони заворожили, Святослава, свою енергетику, своїм позитивом, бадьорістю, дякуємо вам. Дякую. Можна побажати вам успіху на концерті? Тому що деякі кажуть, що прикмета така, можна. Ми бажаємо вам успіху на концерті, глядачів, і успіху от в подальших. Дякуємо вам, Святослав Кондратів, скрипаль, віртуоз був у нас в гостях.